Because essentially, or the whole не на концентрацію фізичної крові, а на концентрацію вуглекислого газу. Тобто, коли я дихаю, да, концентрацію вуглекислого газу збільшується на Але коли піднімаєшся вгору, то падає тиск, і коли падає процент тиск як тиску, так і вогні слова, він падає в крові, він на першу етапу організм сприймає.